Привіт всім! Вітаю! В ефірі дитячий телевізійний журнал «Школярка». І ми його ведучі. Я Влас. І я Каміла. Супермаркет – новий формат. Канцелярія та іграшки – твоєї мрії. Сьогодні у нас в гостях унікальна людина – Анатолій Левіт. Разом з ним ми пошукаємо формулу успіху. Анатолій Вікторович Левіт – відома людина. Він цілеспрямований, працелюбний і завжди досягає своєї мети завдяки наполегливій праці. В той же час це людина з великим серцем, яка допомогла багатьом людям. Багато років Анатолій Вікторович працював на керівних посадах. А з 2002 по 2006 рік він був мером міста Слов'янська. Саме ця цікава людина розповість нам про свою формулу успіху. Анатолій Вікторович Левіт. У 1969 році закінчив школу номер 5 у Слов'янську. В тому ж році вступив до Краматорського індустріального інституту. 1974 рік. Розпочав свою трудову кар'єру на ВНІ «Медмаші». 2002-2006 роки. Мер міста Слов'янська. 2010 рік. Засновник ТРК «Сад Плюс» та «Схід». Доброго дня! Доброго дня! Анатолій Вікторович, ви багато років пропрацювали на керівних посадах. Як ви вважаєте, успішне підприємство – це хороший, відповідальний та професійний керівник або хороший керівник плюс команда? Ну, по-перше, я щиро дякую вам за запрошення на цю програму. Я з великим задоволенням, дійсно так, дивлюсь вас. Мені дуже подобається ця програма, і тому я до вас прийшов, ще раз дякую. По-друге, керівні посади, ну, у всякому разі, у мій час, не приходили самі. Треба було вчитись, потім працювати конструктором, потім працювати. Далі пішли керівні посади поступово. От, а вже у пристроєчний період там уже пішли керівні посади другі. Тому вчитися. І саме головне бути от завжди. Всегда учиться, я до сих пор учусь. Учусь у своїх друзей, учусь у своїх недругів, если хотите. Учусь жизни. Ну, що опыт жизни не так приобретається потихонечку. Ну, так получилось. И самое главное – стремление. Вот нужно желание что-то сделать. Я сам над собой долго работал, думал, что мы можем, какую мы имеем специальность. Вот у меня, например, супруга, ее сестры закончили матфак Донецкого университета и были очень классными программистами. Мы с этого и начинали свой бизнес, свой личный бизнес, семейный бизнес. Да? Вот. Они писали программы, то, что они умели, программное обеспечение, писали программы для предприятий, вот, для бухгалтерии предприятий, для производственных задач, вот, и для железной дороги, и для наших предприятий здесь в городе. Вот так мы начинали свой бизнес. Ви 4 роки керували нашим містом. Що було найважче для вас у той час? Самое сложное было. Это вот приучить жителей или людей уважать труд чиновников. Чиновников в хорошем смысле этого слова. То есть, чтобы вот этот Белый дом, который называет наш городской совет и исполнительные органы власти, чтобы его уважали жители. Вот это вернуть уважение, самое главное было тогда для меня, и мне кажется, к 2006 году мы этого достигли. А что вас подштовхнуло на мэрство? Знаете, в разных периоды развития нашего и города, и страны,
совершенно разные, определенные сложности на каждом этапе развития города было. В то время, я уже сказал, началась перестройка. Сюда пришло открытое рыночные отношения, можно было сделать предпринимательство, можно было заниматься, кооперация сначала была. Вот. И это новое веяние, оно очень плохо воспринималось людьми, которые прошли и жили в Советском Союзе. И которые, в общем-то, не очень хотели перемен. И вот это чувство защиты предпринимателя, защита нового, вот она у меня накипела. У нас на самом деле, тот же городской совет состоял из людей, таких советских, как говорят, красные директора, да? Вот. И очень многие не хотели особенно меняться. Но сидит себе директор в кресле, ему хорошо. Вот. Хотя тоже, я не должен сказать, что тоже разные люди были. Но вот у нас как раз это задержка в развитии была именно в консерватизме тех людей, которые привыкли сидеть и в городском совете в качестве депутатов. И так дальше. И то же самое к исполнителям в исполнительном комитете. Вот я и захотел защитить вот эти ростки нового бизнеса и пошел в депутатство, в депутаты городского совета. Вот никогда не думал, что я буду заниматься политикой. Хотя я до сих пор считаю, что это не политика. Это чистая хозяйственная деятельность в городе. Там депутатом областного совета по той же программе. Я, кстати, был в областном совете сопредседателем комиссии по развитию среднего и малого бизнеса и внешнеэкономических связей. Вот. Там я набрался опыта большого, общения у меня появилось много. И видя, что в городе можно сделать, делается но недостаточно для того, чтобы город развивался. Это я решил баллотироваться в том мэра, выиграл выборы и 4 года был, служил обществу. Ви засновник телеканалу S+. Важко керувати творчим колективом чи легко? Знаете, вопрос, наверное, вы это должны задать руководителю телеканала больше. Пригласите Наталью Константиновну, с ней поговорите. То, что я засновник, это не говорит о том, что я управляю этой компанией. Вот ваши коллеги, корреспонденты и операторы могут вам сказать. Я практически не влияю на развитие, не на развитие, а на саму программу. То есть мне очень легко управлять. Моя задача только, чтобы работало телевидение, чтобы было оборудование, которое работало, чтобы можно было идти немножко в ногу со временем. Мы отстаем из-за финансовых трудностей. А в саму политику компании я практически не политику, а в саму работу телеканала я, в общем-то, не вмешиваюсь. Як ви вважаєте, чи існує якась формула успіху? Та яка вона? Частично я вже вам сказав, тільки в одну маленьку формулу, наверное, сложно это все поместить. Но самое главное, я так считаю, вот есть несколько таких важнейших аспектов. Во-первых, это работа над собой и постоянное стремление что-то улучшить, не останавливаясь. Второй момент – это честность. Как это не воспринимается или по-разному сегодня, но честность по отношению к себе, честность по отношению к твоим окружающим. Это очень важно. То, что я уже заговорил, да.
Учиться, учиться, учиться. То есть все время работать над собой, анализировать ошибки. Самое главное, не бояться ошибаться. Анатолий Викторович, какие ваши побажання нашим телеглядачам? Ну, во-первых, быть здоровыми. Во-вторых, это желание не только для наших глядачів маленьких, но и глядачів взрослых мира. Мира всем нам, и чтобы мы спокойно могли думать только о своей семье, о своих внуках, о своих детках. Если об этом думаю я, если об этом думает мой сосед справа, слева, впереди, сзади, которые живут, то, в конце концов, у нас получается здоровое, хорошее общество. Поэтому я желаю всем нам вот, мира, добра, ну и учиться. Кстати, учиться не только математике, не только природознавству, не только там, предметам школьным, но и учиться жить. На черзі наша постійна рубрика «Говоримо українською». Нагадаємо, що у червні місяці набрали чинності нові правила правопису в українській мові. Сьогодні знову будемо говорити про нововведення у правописі. Рада вітати вас знову, шановні глядачі. Нещодавно у мене запитали, чи є в українській мові слово «тупик». Звернімося до словника. Тупик – це залізнича колія, що з одного боку обривається. Це вулиця, що не має наскрізного проходу чи проїзду. Це перешкода для проходу чи проїзду, а також безвихідне становище. Щоправда, це слово марковане позначкою рідко вживане, що означає «небажане». Раджу використовувати питоме українське слово «безвихідь» або сполуку «глухий кут». А прикметник «тупиковий» має синонім «безвихідний», тобто не тупикова ситуація, а безвихідна ситуація. Ще одне питання, яке мені ставили. Чи відрізняються слова «гарний» і «хороший»? Чи правильно сказати «гарна іграшка»? Чи гарними можуть бути тільки дівчата або хлопці? Отож, гарною може бути як і людина, так і неживий предмет. Слово «гарний» багатозначне. Цим словом означають як приємну зовнішність, гарне обличчя, гарні руки, так і позитивні якості і властивості чогось. Наприклад, гарний характер, гарна книжка. До речі, ті ж самі значення має і прикметник «хороший». Тобто, хорошою може бути людина з лиця, і хорошою може бути книжка. І ніякий це не русизм. Це наше давнє слово. Тільки ось така моя порада. Слово «гарний» все ж таки краще бажано вживати на позначення «красивий», «прекрасний». Наприклад, «гарна дівчина». А прикметник «хороший» у значенні «добрий», «добротний» заслуговує схвалення. Наприклад, «хороша тканина» чи «хороша вистава». А зараз давайте з'ясуємо, чи є в українській мові слово «точка». Так, є. Крапка – це крапка, а точка – це точка. Слово «точка» використовують у математиці, фізиці, географії, у військовій справі. Наприклад, точка опори, точка перетину, торговельна точка, вогнева точка. А й справді, смішно звучить поєднання слів «торговельна крапка». Крапка – це розділовий знак або ж цятка на певному фоні. До речі, є ще й стійка сполука «точка зору», що поширена в багатьох європейських мовах. Але раджу вам надавати перевагу слову «погляд». От порівняйте. З моєї точки зору добро завжди перемагає зло. І на мій погляд добро завжди перемагає зло. На цій оптимістичній ноті поставимо крапку. Ні, три крапки. А також додам, нехай у нашому житті завжди перемагає добро і грамотне мовлення.
Всесвіт, наскільки він великий? Чи є у нього центр? Чи є у нього межа? Чи стає він більшим, і якщо так, то чому? Добре, ми знаємо, що слово «всесвіт» має два різних значення. Перше – спостережуваний всесвіт – це все, що до цих пір могли бачити або спостерігати. І друге – просто всесвіт або увесь всесвіт – означає все, що існує, існувало або буде існувати. Якщо конкретніше, спостережуваний всесвіт – це область простору, видима нам із Землі. А оскільки вік Всесвіту становить лише близько 13,8 мільярда років, а світлу потрібно багато часу, щоб подорожувати в просторі, то куди б ми не дивилися, ми бачимо світло, що подорожувало не більше 13,8 мільярда років. Тож логічно припустити, що спостережуваний Всесвіт повинен бути 2 помножити на 13,77, тобто 27,5 мільярда світлових років у діаметрі. Але це не так. Адже увесь цей час простір розширюється, тому далекі об'єкти, які випромінювали світло 13,8 мільярда років тому, з того часу перемістилися ще далі від нас. Сьогодні ті далекі об'єкти вже на відстані більше 46 мільярдів світлових років від Землі. Помножте на 2 і ви отримуєте 93 мільярди світлових років. Це і є діаметр спостережуваного Всесвіту. Щоб ви відчули масштаб, розмір Землі в порівнянні з спостережуваним Всесвітом приблизно відповідає розміру вірусу в порівнянні з Сонячною системою. Хоча це не дуже допомагає, тому що ми не можемо реально оцінити ні незбагненну крихітність вірусу, ні дивовижно великий розмір Сонячної системи. Так що давайте просто скажемо, що спостережуваний Всесвіт колосально великий. Але цілий Всесвіт, наскільки ми можемо судити, набагато більший. Космос, найімовірніше, нескінчений. Або принаймні він безмежний. Хоча різниця між цими поняттями – це вже зовсім інша історія. А як щодо центру Всесвіту? Гаразд, видимий Всесвіт має центр. Це ми. Ми знаходимося в центрі спостережуваного Всесвіту, тому що спостережуваний Всесвіт – це тільки область космосу, видима із Землі. І подібно тому, як з дуже високої вежі видно круглу область центром у башті, з цього місця ми бачимо частину космосу, центр якої знаходиться тут. Насправді, якщо ви хочете бути більш точним, кожен із нас – центр власного спостережуваного Всесвіту. Але це не означає, що ми знаходимося в центрі цілого Всесвіту, так само, як вежа не є центром світу. Вона лише центр тієї частини світу, яку можна побачити до самого горизонту. Але тільки тому, що ви не можете побачити нічого за горизонтом, не означає, що там нічого немає. Така ж ситуація із спостережуваним Всесвітом. Дивлячись на небо, ми бачимо світло, яке 13,8 мільярда років тому було випромінене матерією, яка тепер у 46 мільярдах світлових років. Все, що далі, знаходиться за горизонтом. Але щосекунди ми бачимо нове, ще старше світло, яке пролетіло ще більше, на одну світлову секунду, якщо точніше. І таким чином, на наш погляд, космос буквально увесь час збільшується. І все, що нам залишається робити, це чекати і спостерігати, як старіє Всесвіт і як світло з більш віддалених місць дістається до нас. Отож, ми сидимо в центрі нашої спостережуваної частини цілого Всесвіту. Наскільки великий Всесвіт? Спостережуваний Всесвіт в даний час 93 мільярда світлових років в діаметрі. Цілий Всесвіт, ймовірно, нескінченний. Чи є у Всесвіту межа? У спостережуваного є. Це 46 мільярдів світлових років від Землі в усіх напрямках. І весь Всесвіт має межу в часі. Те, що ми називаємо початком, але майже, напевно, не у просторі. Чи є у Всесвіту центр? Знову ж таки, спостережуваний Всесвіт має центр. Це ви. А цілий Всесвіт? Майже, напевно, ні. І чи стає Всесвіт більшим? Так, простір розширюється, що робить як спостережуваний, так і увесь Всесвіт більшими. До того ж, часом ми бачимо все старіше і старіше світло, що виходить від все більш віддалених об'єктів, так що наш спостережуваний Всесвіт стає більшим і у такий спосіб. І такий, у двох словах, наш вид з вежі. Ви є центром Всесвіту. І я теж. І будь-хто ще. І в той же час ніхто. Тележурнал «Школярики» запрошує школи, творчі колективи і просто талановитих дітей до співпраці. А на сьогодні це все. Ми прощаємося з вами до нових зустрічей. Пока-пока! Супермаркет – новий формат, канцелярія та іграшки твоєї мрії.